Так, сьогодні починаємо і завершуємо, або не завершуємо, мабуть, я не встигну. Так, остання тема, яка в нас є. На жаль, останню, тому що тема в мене значно більша, але 4 втрачені лекції, 4 втрачені лекції. Перша частина — це порядки елементів за модулем. Одразу визначення. Так, якщо у вас є елемент А взаємно простий з модулем М, то порядком елементу А, який ми позначаємо як орд з індексом М від А, або просто орд А, якщо R зрозуміло з контексту, так? Це таке найменше додатнє число, що А в степені О – це одиниця за модулем. Цей термін вам вже знайомий. Бо насправді в абстрактній алгебрі він, звісно, що узагальнюється. Але ми будемо працювати з лишками, знов-таки. Для лишків воно більш-менш зрозуміло. Треба брати А, підносити до степені, то множити саме на себе, і там щось буде виходити. Для нас ключовим є, що А взаємно просте з N, тому що, ну скажімо, якщо розглядати двійку за модулем 6, що у нас буде? Ну, 2 і 6 не взаємно просте. Ми не знайдемо такого, не? Ну, 2 в першій — це 2. За модулом 6. 2 в другій — це 4. 2 в третій — це... Тобто, якщо воно взаємно просте, то завжди буде существувати порядок, так? Так. Якщо А взаємно просте з N, то буде існувати така степінь, яка дорівнює одиниці. Чому? Ну, тому що фі від N. Так? А в степені фі від N буде завжди одиницею. От. А якщо не взаємно просто, то бачите, двійка... Порядок буде безкінечний. Ми будемо казати, що порядку не існує. Тому що... Через, дивіться, тут воно зациклюється, так? Але одиниці тут нема. 2,4, 2,4, 2,4, так? Якщо взяти... там 6 за модулем 8, так, то так що буде. Ну, значить, 6 перший — це 6. 6 в квадраті — 36. 4. 32. Так, це 4. 6 в кубі. 6 на 4 — 24. А це друг за модулом 8. От, і все. І далі воно зациклюється на нулі. Воно нічого крім нуля не буде. Тобто поведінка дільників нуля, ну, різноманітна, так скажімо. Різноманітна, але ніколи ви не одержите одиницю просто. Там воно буде циклитись, там всередині, а буде виходити на нуль і все, і далі піде суцільно нулі. Так. А чому ми не одержимо одиницю? Тому що якщо б ми одержали одиницю, це означає, що на дільника нуля є обернений. А за дільника нуля нема обернених, ми це доводимо. Так. Ну добре. Далі, завжди в мене А — це буде взаємно просте з М. Так, я не буду цього писати, але ви це тримаєте в голові. От. Ну і тут у нас є певні властивості порядку. Які у нас є властивості порядку? Дякую. Перше. Ну, якщо А в степені якось К — це одиниця за модулом М, звідси випливає, що К повинно ділитись на порядок числа А. Ви це вже вмієте доводити. Як це буде видати? Це кажуть, що третя слідка із теоремою Лагранжа. О, хоча б наслідки з теоремою Лагранжа, пам'ятаємо, так? У нас нема теоремою Лагранжа, тому ми змушені доводити це окремо, так? Значить, перше, що можна сказати, що якщо виконується така рівність, то К повинно бути більше за порядок. Так?
Бо якщо б на менше за порядок, то порядок не найменше. Число, яке дає одиниця. Тобто, якщо ми позначимо, де це порядок елементу А, то звідси випливає, що К більше за Д. А якщо К більше за Д, то можна розділити К на Д за стачею, так? Тобто, де К це буде Д помножити на Q плюс К. Але тоді А в степені К, яка дорівнює одиниці, це буде А в степені Д в степені Q на А в степені Р. А в степені Д це також одиниця, тому що Д це порядок. Так? Тобто буде одиниця помножити на А в степені Р, тобто просто А в степені Р. Тобто А в степені Р дорівнює одиниці. А Р менше за Д, тому що Р це остаще відділення на Д. А ми казали, що Д в нас найменше число, яке задовольняє такі умови. Так? Відповідно, ця рівність може виконуватися лише тоді, коли R дорівнює нулю. Так? Ну, і відповідно, тоді К поділяється на 3. Без остачу. Да? Ну, це вже повинні бути прості для вас міркування, так? Ну, ми вже діяли навкрапляву, точно-точно. Ну, ми ж пам'ятаємо, так? Дев'ятий клас таке ще не здавали. Прикладно алгебру тому. Так, як наслідок з цього? Значить, для довільного елементу А функція Олера n буде ділитись на порядок цього елементу, так? І функція Кармайка n, відповідно, також буде ділитись на порядок довільного елементу замовленого. Так, добре. Далі у мене що? Це теорема про логарифмування. Якщо у вас є рівність, що А в степені S дорівнює А в степені T за модулем T, то вона рівносильна рівності, що S співставлено із T за модулем порядку А. Чому? Тут доведення знов-таки майже очевидне, але ну, це два твердження, так, один в інший бік. Значить, в один бік воно зовсім очевидно. Якщо S співставлено з T за модулем D, то буде D – це позначення для порядку А за модулем D, так? От. Тоді S – це буде T плюс D помножено на якесь ціле число U. Ну і відповідно A в степені S – це буде A в степені T помножити на A в степені D в степені U. А в степені D – це одиниця за модулем D. Ну, в цей бік воно просто. Тепер в інший бік. Якщо у вас виконується така рівність, а А в нас взаємно просте з N, то можна скоротити на А. Так? Так, це в нас було в цей бік. Так? Тепер в цей бік. Ну, нехай S більше за T. Тоді з того, що А в степені S співставлено з А в степені Т за модулем Н. Випливає, що А в степені С мінус Т співставлено з одиницею за модулем Н. Згодні? А з першої властивості випливає, що якщо А в якійсь степені є одиницею, то ця степень поділяється на порядок. Так. Це знає, що С мінус Т повинно ділитись на Д. Ну, а це і є, власне, визначення, що S і T співставлені за модулом D. На? Ну, знов-таки, для вас це не повинно бути незнайомо. Ну, такі речі ви повинні робити, так? Ну, добре. Так, потім є. Буквально завтра, так? А ні, важиш? Нас це не навчається. То третя група посилає вам про мінімальність.
Так. Всі карти роблять просто. О. Так, третя властивість, яка також теорема, але фікс не на карту властивість. Якщо у вас порядок елементу А дорівнює D, то порядок елементу А в степені К це буде D поділено на найбільший спільний дільник чисел К і D. Тобто що воно нам каже? Що якщо у вас є елемент певного порядку, то підносячи його до степені, ви не можете збільшити порядок. Ви можете його лише зменшити. Так? І, зокрема, оце та от колечка, воно глупо помножити. Це не кільце, це циклічна група. Глупо циклічна, так. Але тут знову, ми зараз будемо доводити наступне твердження, так? І ми, ми будемо йти з іншого боку, ніж шла Людмила Васильівна, коли доводила аналогічне твердження, так? От, я так, на цьому акцентую. Так, зокрема, що можна сказати, що у вас порядок числа А в степені К дорівнює порядку числа А, тоді та тільки тоді, коли К і Д, є взаємно просто. Так, ну доведення. Надскладне доведення. О. Ага. Так, добре. Це була моя стратегічна помилка. Сподіваюся, що буде видно. Так, значить, що треба сказати? Ми шукаємо таке число U, так, що A в степені K в степені U співставно з одиницею за модулом K. Згодні? От. При цьому ми знаємо, що A в степені D співставно з одиницею за модулом K. За властивістю 1 з цього випливає, що у нас КУ повинно ділитись на D. Згодні? Добре. Тепер розглянемо найбільше спільний дільник К і Д. Ми раніше ми його позначали як D, ну зараз будемо позначити як D, так? Так? І, відповідно, К у нас буде К1 помножити на дельта. Д це у нас буде Д1 помножити на дельта. Якщо підставити оцей вираз, так? То ми одержимо, що К1У помножити на дельта повинно ділитись на Д1 помножити на дельта, і дельта скорочується. Відповідно, маємо, що К1У повинно ділитись на D1, але при цьому К1 і D1 взаємно прості. Так, згідно визначення найбільшого спільного дільника. Відповідно, з цього випливає, що у вас U повинно ділитись на D1. Ну і відповідно, очевидно, що будь-яке U, яке ділиться на D1, задовольняє у цьому співвідношенню. А найменше додатнє U, це буде U дорівнює D1. Звідси випливає, що У і дорівнює D1. Ну і далі бачимо, що D1 це D поділити на дельта, тобто точнісінько той вираз, який там є. На. Олександр. Б. Ну, насправді це дуже зручна формула. Бо необхідність розглядати орбіти елементів, так, тобто множини 1а, а квадрат, а куб і так далі, так, вони дуже часто виникають. Навіть коли у вас є некомутативна алгебра, так, на кшталт алгебри матриць, от матриць можуть не комутує, так? Але якщо ви будете розглядати степені однієї матриці,
то ці степені між собою комутують, і там от, ну, така тут собі циклічна група виникає. Ось. І там ось ці твердження, ну, їх аналоги можна також сформулювати. От, вони будуть працювати. Ось. Так, і тепер, мабуть, останнє твердження. О, властивість. Так, четверка у нас буде. Значить, якщо порядок елементу А дорівнює D, то лишки 1а, а квадрат, а в степені d мінус 1 – це різні корені рівняння х в степені d дорівнює 1. Більш того, якщо число n просте число, то це усі корені цього рівняння. Знов таки, доведення тут дуже просте. Оскільки у вас порядок дорівнює d, то очевидно, що усі ці елементи за модулем n повинні бути різними. Бо якщо тут є два однакових, то ми знову скорочуємо на a і одержимо a в якійсь степені менше за d, одиниця за модулем n. Це неможливо. Так? Ну, тобто ще раз. Якщо там a в якійсь степені x підходить a в якійсь степені y, звідси випливає, що а в степені і мінус й – це одиниця за модулем n, і ця різниця повинна ділитись на d. А якщо ви берете два числа менше за d, то їх різниця, ну, не може ділитись на d, окрім випадку, коли ця різниця дорівнює нулю. Так? От. Тобто звідси випливає, що усі ці числа різні. Далі, якщо ви візьмете а в степені і перенесете і до степені d, то що у вас буде? Ну, можна поміняти місцями ці елементи, так? Буде а в степені d в степені і. Це буде одиниця за модулем d. Таким чином усі ці числа є коренями цього рівняння. Так. От. І третій пункт теореми. Якщо у вас n просте, то за основною теоремою алгебри для кільця ZP поліном х в степені d мінус 1 не може мати більше за d коренів. Ну, тому що в нього коефіцієнт 1 мінус 1, вони не поділяються на n. От. Тобто коренів не більше, ніж d, а ми вже знайшли d коренів цього рівняння. Ну, все інше коренів тоді не існує. На? От. Так, значить, якщо n просте, це рівняння не може мати більше, ніж d розв'язків, а ми ці d розв'язки вже знайшли. Ну і все. Так, якщо у вас n не просте, то там може бути як завгодно насправді. От у мене є приклад. Якщо розглядати x6 дорівнює одиниці за модулом 36, так. Ну, можна показати, скажімо, що число 5 є розв'язком цього рівняння. Так? Тому, ну, тобто у числа 5 за модулом 36 порядок буде 6. Так? От, відповідно, у вас 1, 5, 5 квадрат, 5 в 5 – це розв'язки. Так. Але це не усі розв'язки, тому що, скажімо, є число 7. Яке також є розв'язком цього рівняння. Там 7, 11.
це чому виникає? Ну, тому що знов таки 36 це в нас 4 на 9, так? От, за модулем 4, ну, фактично модуль 2, модуль 3, так? За модулем 2 у вас буде одна множина розв'язки, за модулем 3 у вас буде інша множина розв'язки. От. А потім за китайською теоремою про остачу ці два кільця, ну це не кільця, так. Дві робіти, вони множаться одна на одне, у вас виявляється там. Ну, ви зрозуміли, так? Тобто там не буде одного ось такого циклічно замкнутого. Блін, усі слова вже нічого рада. Циклічно замкнутої множини, так, яка була б розв'язкою. Їх там буде декілька. Так. От. А? Так. Тоді є сенс ось тут зробити паузу.